Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 3 жовтня 2024 року віцепрезидент США Камала Гарріс здійснила виступ під час передвиборчого заходу в Ріпані штату Вісконсин. І ми за традицією коротко обговоримо основні тези, які висловлювала віцепрезидентка так під час цієї події. Отже, на початку виступу Гаррі зазначила, що дякує Ліз Чейні за підтримку. Вона була надзвичайним національним лідером і вона ставить країну вище, ніж партію. Ліз Чейні мала відношення раніше саме до Республіканської партії і, власне, на цьому зібранні заході Ліз Чейні зазначила, що буде підтримувати віцепрезидентку США Камалу Гарріс. Далі Гарріс зазначила, що ми повернемось до здорової двопартійної системи. Наш обов'язок – дотримуватись Конституції. Я 6 разів давала присягу дотримуватись Конституції, як віцепрезидентка, як сенаторка і як головний офіцер найбільшого штату Америки. Я завжди дотримувалась Конституції, у цьому різниця між Трампом і мною. Колишній президент порушив присягу дотримуватись Конституції. Якби йому випала можливість знову порушити Конституцію, то він це зробив. Він не хотів визнати свою поразку на виборах у 2020 році і надіслав натовп людей до столиці Сполучених Штатів Америки. Вашингтон. Вони напали на правоохоронні органи. Тут, знову ж таки, відсилка до 6 січня 2021 року, коли під час сертифікації результатів голосування виборів 2020 року відбувся напад на Капітолій. Далі Гаррі зазначила, що Трамп обіцяв знищити Міністерство юстиції. Він не має права стояти за печаткою президента Сполучених Штатів Америки більше ніколи. Чи буде підтримувати один з кандидатів присягу? Ті, хто підтримує позицію щодо присяги, цим людям є місце в моїй кампанії в незалежності від партійної приналежності, зазначила Гарріс. Таким чином вона хоче розширити своє електоральне поле, залучаючи республіканців і незалежних виборців. Президент Сполучених Штатів Америки не має дивитись на країну як на інструмент для своїх власних амбіцій. І, власне, далі Гарріс зазначила, що коли вона працювала генеральним прокурором, коли вона була сенаторкою і коли вона вже стала на посаду віцепрезидента США, то вона в першу чергу думала про людину. Тобто перша частина виступу, вона стосувалась дотримання Конституції, дотримання присяги, і, власне, тут вона звинувачувала Дональда Трампа, що він не дотримувався Конституції, так, в контексті подій 6 січня 2021 року. А далі була приємна подія, так, в межах цього заходу, і вона стосується України. Гаррі зазначила, що демократія та свобода поставлені на карту не лише в Сполучених Штатах Америки, вони поставлені на карту у всьому світі. Як президент я зміцнюватиму, а не відмовлятиму глобальному лідерству. Минулого тижня я зустрічалась з президентом України Володимиром Зеленським. Про це ми також говорили у попередніх відео на YouTube-каналі. Мій меседж щодо України завжди був наступний. Я підтримую Україну. Я зазначила Зеленському, як і раніше, що я хочу, щоб Україна переважала Росію. Трамп на дебатах не зміг сказати, що він хоче, щоб Україна виграла війну. Але тут потрібно додати, що і Камала Гарріс не дала відповіді на запитання, так, з приводу того, чи хоче вона перемоги України. Питання дійсно ставилось це до Дональда Трампа, так, але коли ми розбирали дебати, ми тоді говорили, що Гарріс могла
зазначити, так, що ось Трамп не хоче перемоги України, а я, відповідно, стою за цією позицією. Тобто Гарріс під час дебатів теж про це не зазначала, але факт того, що вона висловлює підтримку в бік нашої держави, це є, звичайно, великим плюсом. І що в цьому заході вона виділила нашій державі значну увагу. Далі Гарріс зазначила, що Трамп не міг сказати, що Путін розв'язав війну проти вільного народу України. Трамп хоче змусити Україну відмовитись від своєї суверенної території. Це план не миру, а капітуляції. У боротьбі між тиранією та демократією президент Сполучених Штатів Америки має бути на стороні свободи. Так? Тобто мати приналежність саме до захисту демократичних цінностей. І фактично на цьому Камала Гарріс завершила свою промову. Якщо зробити короткі висновки, то акцент був здійснений на дотриманні Конституції, на дотриманні присяги, на захисті свободи. І в цьому контексті вона критикувала Трампа, що він не дотримувався присяги Конституції і виступає проти свободи. І, власне, акцент був також здійснений на війні Росії проти України, що українська держава, вона також відстоює демократію та свободу. І, власне, тут Гарріс чітко зазначила, що буде підтримувати Україну і хоче, щоб Україна, знову ж таки, мала перевагу над Росію. І це є, звичайно, великий плюс для нас. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!